Пане Романе, розкажіть буквально оперативну обстановку за останню добу. Чи ворог продовжував штурмувати Бахмут? Наш підрозділ, батальйон «Свободи» стоїть на бахмутському напрямку. Ворог щоденно намагається штурмувати, ворог щоденно піддає наші позиції артилерійським обстрілом, обстрілом з АГСів, СПГ, постійні намагання піхотних штурмів. Ситуація насправді дуже складна. Буквально завчора була дуже велика спроба штурму великої ділянки, там від 5 до 7 кілометрів по всій лінії зіткнення. Ворог намагався штурмувати, проперти, і він зазнав величезних втрат. Ми не поступилися, і батальйон «Свобода», і інші підрозділи по всьому напрямку не поступилися жодним метром української землі. Там на даний момент ще навіть немає точної інформації, скільки точно полягло кацапів в українській чорноземі. Однозначно, це там доволі велика кількість, однозначно. На мою думку, це може бути, скажімо, такий наступ, приурочений тому, що вчора був День слави героїв Крут, і орки намагалися прорвати лінію оборони. Відповідно, вони 105 років тому зробили помилку, а зараз були намагання виправити, а натомість лягли в землю і зробили помилку ще одну, тільки тоді під Крутами, а зараз під Бахмутом. Зараз до ворога орків такий собі тут мікс. Якщо раніше стояли тут вагнера, які, в принципі, не рахувалися за людей, причому не з одної, не з іншої, ми їх за людей не рахували, і ті ж їх за людей не рахували, то зараз проти нас стоять такий собі мікс десантури і чмобіків. То якщо чмобіки ті перелякані, ті не знають, куди вони потрапили, що тут робити, то десантура, вона більше, скажімо так, знає вже, куди потрапили, що робити, і вони це вже більш штатні, якщо можна їх так назвати, військові. Вони вже намагаються і своїх 300-х забирати, і поранених якимось чином забирати. Однозначно, це не завжди вони роблять, і в більшості не роблять, але такі вже намагання є. В них збільшилося тут контингент військової техніки. Так вона стара, так вона радянського зразку. Це якісь глибокі розконсервовані тилові запаси, але все ж таки це важка броня, і вона зараз в них присутня.